олімпійський погляд та олімпійський настрій у подіях, які передують змаганням у Парижі. Тим паче, що на цих іграх спортивна гімнастика серед головних видів, до яких має бути прикута увага українців. Відкритий Кубок Києва – остання передолімпійська можливість побачити та оцінити рівень наших гімнастів. Фінальні приготування і випробування перед Олімпійськими іграми. Турнір, медіапартнером якого виступив телеканал «Дім», зібрав найкращих майстрів української спортивної гімнастики. Серед них ті, хто уже за місяць представлятимуть нашу державу у Парижі. По-перше, це як протестувати наші можливості. Я думаю, це головна ціль цих змагань. Ну, а по-друге, змагання – це є змагання, це праздник, це свято для спортсменів. Ці змагання дуже важливі насамперед, щоб спробувати свої сили на тій програмі, яку ми вже будемо робити на Олімпійських іграх, так сказати, обкатка перед генеральним стартом. Пильно спостерігає за усім процесом змагань королева української спортивної гімнастики, чотириразова олімпійська чемпіонка Людмила Турищева. Я дуже рада, що змагання взагалі проводяться. Я дуже рада, що змагання проводяться. Звісно, хотілося б в кращих умовах, але ми любимо свій зал. Це наш храм гімнастики. Ми тут тренуємося, плачемо, молимося, перемагаємо, радіємо. Це наше все. Змагання теж дуже порадували. У нас є талановиті гімнастки. Ми бачимо успіхи нашої чоловічої збірної на всіх рівнях. І саме вони будуть захищати честь нашого прапора на Олімпійських іграх. А ми передамо їм частинку нашого серця, наших емоцій, підтримуємо їх і дуже сподіваємося, що вони повернуться не без медалей. Лідер збірної України зразково пройшов кожен снаряд, ставши чемпіоном у багатоборстві. Верняєв пояснює, ці змагання – контрольний іспит, який показав, над чим ще потрібно попрацювати, аби гідно представити Україну на іграх. Це дуже відповідально, тому що Олімпійські ігри ми представляємо нашу країну. Це і політична якби місія, і спортивна місія. І тут, знаєте, 20-30 сотні пунктів, які поєднуються в одному, і ми всі, от там у нас скільки там 100 чимось спортсменів, ми повинні все це, як то кажуть, найкращій формі показати всьому світу. Ми просто показали, що ми можемо боротися за ці медалі, і ми будемо це робити. Для 21-річного Назара Чепурного та 18-річного Радомира Стельмаха ігри у Парижі стануть дебютними. Ми всі до цього готувалися, тому, ну, звісно, всі трохи переживають цього приладу, але, ну, там вже потрібно показувати, чого ми навчилися і що ми дуже гарна команда. Звісно, це дуже великі змагання, особливо для видів спорту, для олімпійських видів спорту, тому я думаю, всі в якомусь очікуванні вже чекають на ці змагання. Впевненості команді напередодні додає перемога на чемпіонаті Європи, тож тепер наша збірна цілком обґрунтовано прагне і йде до олімпійської медалі у командних змаганнях. Чемпіонат Європи показав, що у нас команда є, що якщо ми командою наберемо потрібну форму, то ми можемо боротися за ті місця, які ми виборювали і на чемпіонаті Європи. Хоча там і буде азіатські команди, це Японія, Китай, які, безусловно, дуже потужні команди, але ми можемо поборотися із ними. За словами головного тренера збірної, успіх усієї команди напряму залежить від її лідерів. Є у нас два гімнаста, які взагалі дуже потужні, можуть показувати гарний результат, це Ковтун і Вірняєв. Якщо не буде Ковтуна, немає команди, якщо не буде Вірняєва, немає команди. Разом вони можуть, як було на чемпіонаті Європи, вони тягнуть всю команду. Всі інші гімнасти мають теж свої заслуги і свою будуть виконувати роботу, але вони будуть працювати два прилади, хтось три прилади, а ці двоє будуть йти по повній програмі, усі шість приладів кожен. Тож, не забуваючи про лідерів, слід назвати усіх українських гімнастів, що будуть командою у Парижі. Ілля Ковтун, Назар Чепурний, Ігор Радівілов, Радомир Стельмах та Олег Верняєв.